15 паперових пакетиків із травою та 6 згортків з амфетаміном. Поліцейські затримали жителя Дністровського району, який незаконно зберігав наркотичні і психотропні речовини. Відомо, що під час патрулювання правоохоронці зупинили автомобіль ВАЗ за порушення правил дорожнього руху. В ході обшуку виявилося, що 27-річний водій, який проживає у селі Рукшин, перевозив та зберігав наркотики. Все вилучене направили до Чернівецького науково-дослідницького експертно-криміналістичного центру МВС, а буковинцю загрожує до 5 років обмеження волі.